Всім привіт! Зараз ми дізнаємось, яку музику слухають українці на вулицях. Доброго дня! Яку музику ви слухаєте? Добрий день. Нативну музику зараз слухаю. А ви в курсі, що через те, що ви слухаєте нативну музику, леви на джипі продовжують заробляти свої кошти і стають ще багатішими? Ну, а я альтернатив не бачу. Тим більше я виріс в такому нативно слухаючому регіоні. Мені по кайфу, на все добре. Я танцюю, гопака. Підкати – це шоу, в якому хлопці намагаються незвично підкатити до дівчат. А вони, в свою чергу, оцінюють, подобається їм чи ні. Всім привіт! Це шоу «Підкати». Сьогодні до нас шоу «Підкати» завітали чудові хлопці Міша Алибіга і Джейхун Сафаров. Давайте так. Міша вже був у нас в гостях, він вже був у нас у двох шоу. Він же навіть трошки і заїбав, я вам скажу. Да. Він усюди, але гарна людинка така. Дякую, Коль. Джейхун Сафаров. Що ти за покемон? Розкажи, будь ласка. Хто ти? Чим живеш? Звідки приїхав до нас? Трошки більше про себе. Я стендап-комік, виступаю зі стендапом, пишу жарти, сценарії там. Бля, ми починаємо з тебе. Оцей грінрум. Перший учасник Джейхун Сафаров. Сьогодні ми будемо підкатати до неймовірних дівчат. А перед тим, як вони вийдуть, дуже важливо, напиши коментар. Постав лайк. Підпишись на канал. Напиши найкращий підкат цього випуску, який тобі найбільше сподобався, наприклад. На мільйон підписників ми можемо зробити 24-годинну гру в ДЗК. Тому підпишись, чувак. Якщо хочеш. Йо-моє. На що вам воно треба, не підписуйтесь. Не хочеться грати в ДЗК так довго. Ну що, з задоволенням хотів би запросити на цю сцену під ваші облески Ксенія Мішина. Привіт. Я готовий купити тобі айфон, авто нове, відправити на подорож. Просто фінансові аналітики зараз радять вкладатись в золото. Вкладайся, будь ласка. Ксеня, я мрію перетворитися на твої соплі. Щоб хоча б колись мати можливість доторкнутися до твоїх вуст, до колін, до тендітних зап'ясть. Добре, давай. Ксюш, ти знаєш, що Лачин ніколи не напише, що ти гарна? Ну, то, що це не новина. Так, ну давай. Привіт, я знаю, що ти талановита актриса, швидко це перевіримо. Поїхали до мене, жорстко попіжимося. Гля, а грає, що типа ні, а глаза хочуть. Ну, типа, давай. Привіт, Сюш. Заради тебе я готовий потайки пробратися на судно, яке пливе до Тіхуани, почати продавати гашиш Мексики, щоб злитись в кримінальний світ наркокартелю, познайомитись з людьми, які займаються перевозкою мігрантів через мексикано-американський кордон, приїхати у Штати, знайти локацію, де виступають низькоякісні коміки і дати жорсткої пізди Еллерту. Ксюш, я тут. Я тільки дивився, ну, ти така солодка, що я даже боюсь, коли, що, ну, коли буду лизати, то тупо начну жувати, Ксюш. Бля. Скажи, ну, блядь, я сам буду там стояти. Ксюш, тобі треба обрати підкат, який сподобався тобі найбільше. Блін, хлопці, ви всі дуже круті. Та ні, навіщо ви мене ставите в таке положення незручне? Я не знаю, мені всі підкати дуже сподобалися. А нам легко було! Ну я не знаю, ну що, ну давайте. Ні, соплі не думаю. Ні, соплі точно ні! Ні, не хочу. Ну все, не давай, ну я віддаю тобі. Та що тобі? Але хлопці, ви всі дуже круті, мені дуже приємно. Ваші облиски Ксенія Мішина! Чарочко, можна так? Ну, давай. В тебе дуже незвичайне ім'я, але я розгадав його загадку. Це закляття зі збільшення об'єктів. Чара Горив.
Нічого не збільшилось. Ні, блін. Чара, привіт. Слухай, ти знаєш, ти настільки вражаюча, що коли ми показали твоє фото Буданову, він сказав: «Вау». Привіт. Ти знаєш, як азербайджанською буде «Я хочу трахатись»? Ні. Чара, я люблю тебе. Привіт. Чесно, дивлюсь на тебе і хочеться блівануть отак от. Просто я оп'янів від твоєї красоти. Нєт? Щоб відповідати твоїй красі, я в спортзал пішов. Це поки що не видно, але я вже був. Ти не могла б мені допомогти? У мене просто сьогодні день члена, і мені треба, щоб... Ні, не можу. Не зможеш? Ні. Я приветствую тебя. Помазание пришло в этот зал. Помазание пришло в этот зал. В тебе сидит злой дух. Злой дух отказов. Ты отказала трем парням. Злой дух, изыди! Изыди, злой дух, парни, по чуть-чуть. Давайте, по чуть-чуть, делайте первые шаги. Первые шаги делайте в ту сторону, в синюю зону. Синюю зону, злой дух, изыди, помазание пришло. Пришло помазание в этот зал. В этот зал пришло помазание, а теперь я хочу обратиться к тебе, который сидит возле экрана. Возле экрана ты сидишь. Злой дух, изыди! Изыди, злой дух! Всегда говори парням «да». Всегда говори «да», всегда говори «да». Помазание пришло, а теперь «тач, май траля-ля». «Тач!» Меня выбирать не надо, я и так избранный. Спасибо. Я насправді дуже люблю цей фільм. Завжди кажу «так». Це теж було на нього. Відстрілка. Ну, мунтян, це кіно, кайфес. Ну, Джима Керрі, так? Цей фільм обожнюю, звісно. Оці півтори години. Найкраще. Про Буданова гарний жарт. Ліда, ти знаєш, у мене в сексі є принцип, я називаю його Олена Зеленська. Перша леді. Ого. Пане президент, пробачте. Ну давай, окей. Нехай буде так. Окей. Окей. Ліда, привіт. Привіт, Алік. Знаєш, що кажуть, що серіал «Сімпсони» передбачає майбутнє? Так. Зараз от нова серія вийшла тут. Ано. Алік з Лідою поїбуться. Ні? Ні. Ні. А тут прям така підтримка така. Привіт. Привіт. Тече річка невеличка, через гори, через край. Рано вранці сонце кличе. Вставай, сонце, вставай. Ну як такому козаку не дати? Так! Лідочка, привіт. Привіт. А ти случайно не п'яна бомжиха? А-а. Правильно, бо такі, як ти, на дорозі не валяються. А-а. Да, ні. Да. Да? Давайте, да. А чо Міша єдиний, хто каже підкати так, що реально хоче поїбатися? Це щиро. Привіт. Привіт. Сьогодні ввечері ти відчуєш себе як Спартак Субота. Я буду п'єжити так, що ти забудеш, як тебе звали взагалі. Заразі. Ну я можу бути як Янович, лагідний, стій. Давай так. Тобто п'єжить нормально? Привіт, Лід. Я пишу тобі в інстаграмі, ти там не відповідаєш, тому я тут скажу. Ага. Hello, beautiful girls. Go live to Turkey, live in a palace, and life's in a princess. Children, Turkish
Eat exotic fruits with me. Окей. Thank you so much. На англійську підемо разом. Да, окей. Мені ж потрібно обрати, да? Тобі потрібно обрати. Можна вам, пане Роман? Ні-ні, це вам. Я люблю пісні і дякую за те, що ви такі красиві. Дякую. Привіт. Привіт. Тобі дуже пощастило, що Андрій дуже суворий шеф, бо в мене нестерпне бажання затрахати Лузана. Слухай, мені здається, ми десь бачились в відділі бібліотеки, бо ти фантастика. Ну, все. Привіт. Привіт. Я дуже хвилююсь. Ти ж олімпійська призерка, а можеш, будь ласка, показати піську? Олімпійську медаль, медаль. Олімпійську медаль. Просто я прям дуже давно фанат єблі. Греблі. Я фанат греблі. І якщо ти не проти, я би хотів запропонувати тобі жорстко потрахатись. Чорт. А родичам не можна. Добрий день. Привіт. Дивись, секс зі мною — це як інтерв'ю Олега Вінника. Угу. Такої залупи ти ще не бачила. Сюди? Сюди чи сюди? Привіт, Люда. Привіт. Не на камеру буде сказано, але я люблю робити куні, так що після сьогоднішньої ночі ти можеш називати мене Людожер. Привіт, я знаю, що ти чемпіонка з водних греблів в каної. Мене звати Джихун, і я тобі не брешу, ти можеш навіть загуглити. Моє ім'я означає «бурхлива річка». Моє прізвище Сафаров, і я не брешу, ти можеш навіть загуглити. Моє прізвище означає «Люда, дай йому нахуй шанс». Такого від Лузана я не чекав. Да. Треба обрати з усіх, який найбільше сподобався. Ти. Ну ладно. От ми і попливли. Ого. Привіт. Привіт. Я коли голий, я схожий на жебрака, в мене теж шляпа на підлозі. Привіт. Привіт. Блять, пацани. Дивлячись на тебе, я би хотів би покрити твоє лице чимось білим. І я про фату зараз. Вау. Дивлюсь твої тіктоки. Привіт. Біля тебе я почуваюся як мільярдер в субмарині. Мені теж перехоплює подих. Ти знаєш, я як напівазіат хотів би згадати слова свого діда. Сенсо сагарино! Куни косець, когоно, сегані я радан то догарину. Гейсон, ке, гейсон, бале, гейсон, татаке! Що в перекладі означає? Ти нічого така, пішли погуляємо. Ну, якщо чесно, я не здивований, що біля тебе говно воняє. Бо така принцеса ж по-любому на коні приїхала сюди. Привіт. Ти настільки гарна, що я навіть написав тобі вірш. Ну як я, там Василь Стус, але я від себе теж трошки додав. Не любити тебе не можна, володіти тобою жаль. І хвилина діяння кожна випромінює нам печаль. Я ніколи не бачив таких, як ти в натурі, в жодному фільмі, літературі. Я ніколи ще не хотів так комусь сильно зробити куня. Можна так, ну, ще раз спробую виправитись? Давай.
Відчуваю зараз себе як гробовщик на похоронах, бо всі хочуть тебе поцілувати, але понесу тебе я. Коля, не закапуй себе! Я себе закопав. Вікторія, потрібно обрати, який підкат сподобався більше. Твій. Вау! Давай. Привіт. А ти, звичайно, не руки, які почухали яйця? Бо перед твоїм ароматом не стоїть жоден чоловік. Обирай. Обираю тебе. Ну, вау. Клас. О, Що ти? Піська. Гей, хулігани! А ну не чіпайте її! З тобою все гаразд? Вони тебе не торкались? Я хотів тебе дещо запитати. Ти не хочеш приєднатись до нашого театру бойового танцю? Ксенія Мішина в шоці від такої гречі. Це ж не постанова? Ні. Це все насправді ми не знайомі. Ви такі хулігани. Я ставлю лайк. Дякую. Дашка, я як дивлюсь на тебе, хочеться сказати словами українського класика, метра української літератури Івана Франка. От би ті вуса та й в цю пиздоньку. Я таке в школі не вчила. От. Але фізрук казав, клас, давай, лайк. Да? Ну. Я по життю одинокий вовк, так що якщо в тебе там ліс, я не боюсь. У мене там вус. Навіть ліс Романа. Але і ти теж туди. Дашенька. Привіт. Привіт. Я, якщо чесно, тупо втомився сам мастурбувати. Ну, і через це хочу зустрітися з твоїм батьком. Щоб попросити твої руки. Зараз? Дашенька, люблю тебе. А, ой, тут люди. Да, клас. Сюди? Чи сюди? Це супер, мені реально подобається. Так, куди йти, блядь? Так. Я люблю тебе, Дашенька. Привіт, Даш. Я коли побачив, що ти будеш однією з учасниць, я дуже сильно розхвилювався, попросив навіть пораду у батька, і от що він мені записав. Не любить тебе не можна. Владеть тобою жар. І хвилина п'яня кожна випірнімінує нам печер. Скажи це так чи ні? Чи може... Це батько від себе чи про тебе? Це від тебе? Від мене. А, тоді так. Дякую. Обери підкат, будь ласка, який тобі сподобався більш за все. Блін, мені так все було добре. Я вбираю Андрія, тому що там було комбо, така фестиваль. По ділу. Фестиваль, ну реально. Театральні постанови, звертайтесь. Прошу. Чуєш, Фальок, а як тобі ось ця? Таке щось. А на цю глянь, наче така? Блін, мені взагалі не подобається. Фальок, а глянь на цю. Вау, яка вона гарна, яка вона красива. Так це ж заправка Вог, вони всі такі. Вона така гаряча, що мені аж треба освіжитись. А в них якраз і освіжаючі напої. Бамби, лимонади, там вообще. То що, підкатом? Давай. Так, Коля, ти був правий. Ну, краса. Вау!
Вау! Ну що, це були чоловічі підкати. Ми не затримуємо час, тому одразу жіночі підкати. Погнали! Всім привіт! Сьогодні буде трохи мило, трохи матів. Бо нарешті зараз зйомка вау жіночих вау підкатів. Так, а я підготувалася, молодець. Та все, а що ще говорити? Давайте краще зустрічати нашого першого гостя, теле- та радіоведучий Нікіта Добринін. Привіт. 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 Ти знаєш, я хотіла тобі сказати, що хоч ти не київська перепічка, але я через це місто приїхала за твоєю сосісочкою. М'яу. Ом. Один кусь. Ом. А коло будеш? Ам? Ам, кому сні? Привіт. Привіт. Слухай, поруч з тобою я себе відчуваю, як собака, яка насрала. Хочеться потертись жопою. Дякую. Привіт. Привіт. Ти знаєш, що маріїнський жолоб найглибший? Знаєш? Відчуваю вже. У мене до тебе одразу питання. А коли це ти встиг настукати по тихому океану своїм членом? Ну, ти глибока, я думаю, що вийде. Я глибока! Нікіта, привіт. Привіт. Ну, вау. Я теж так подумав. Знаєш, я не ескортниця, але заради тебе я пішла б на холостяка. Привіт. Привіт. А ти випадково не дитинство? Бо я б теж хотіла, щоб ти пограв у мене в жопі. Ну, не прям, щоб сильно хотіла, но... Ні, ну, я не можу відмовити. Добре, дякую. Нікіта, так як ти холостяк, я дарю тобі розу. В мене між ногами теж є роза, але там не все так квітково. Там ще краще. Я теж подумав, може, це до кращого. Нікіт, тобі потрібно обрати, хто тобі сподобався найбільше. Ну, точніше, чий підкат. Або хто. Блін, ну всі були офігенні. Не всі. Настя, ну не мішай. Це сосісочка, ну будь ласка. Ну, будь ласка, Настя. Можна я зроблю так? Так не можна, так не можна, так не можна. Вау, він нарушає правила! Оце ти просила. Шоумен! А так можна було? Але в мене для вас є роза. Залиш собі. Да. Дякую. Дякую. Дякую, дякую. Ти найкращий. Я знаю, що ти співак, але сьогодні ввечері горлом буду працювати я. До вечора. Привіт. Слухай, скажу одразу, між нами є невелика різниця у віці. Ну, так. Да. Ти співаєш, типу, про гуляти під дощем. Не співаю. Триматись за руки, екскурсії. Так, так. Да, але треба вже дорослішати, тому скажи мені, будь ласка, ти колись пердолив жінку, яка доїдає окрошку? Окей, let's go.
Let's go. Привіт. Здорово. Будь ласка, зроби зі мною те, що і твоя пісня в тіктоці. Заїби мене повністю. Давай. Привіт. Здорово. Слухай. Ну, нас з собою трохи різниця в віці. Так. Але, знаєш, у мене все одно відчуття, що я тебе десь бачила. Не може бути такого. Я от, знаєш, дивлюсь на тебе і думаю, от в 2008 році тебе не показували по Магнолія ТВ? Ні, не показували. Обідався. Дівчата, твій член називають велике дякую, тому що дякую в рот не положиш. Ні, тоді йди до неї. Глянь, щоб їй не скучно було. Не розстраюся. Привіт. Даро. Знаєш, ну, ти ж музикант. Ні. То чого ти тут сидиш? Просто, мене посадили, я сиджу. Ну, я знаю, що ти музикант. Ну, взагалі, так. І, знаєш, я не сильно розбираюся в музиці, я знаю тільки все. До, ре, мі, фа, соль, а сіськи показати. Окей. Окей? Да, показуй. Настя, тут Настя. Я поняв. І це не тобі. Ти маєш зараз подарувати тої дівчині, яка тобі сподобалась найбільше. Ей, бал! Підкат. Ей, бал! Квіти, дай, дружки. Ей, бал! Це? А мені дуже подобається твої колори. А я вже не пам'ятаю ваші жарти. А ти не підлизуйся, і стій тихенько. А я буду підлизуватися, хочеш? Не хочу. Понятно. Ладно, тримай. Я? Ну так. Да. Я в шоці, дякую. Окей. Та блін, це все нечесно. Привіт. Ага. Привіт. Ага. Трошки динаміка подупала. Головне, щоб не лібідо. Кажуть, що після твого масажу у жінок там, ну, прям фонтан. Так от, не хочеш спробувати гейзер? Нормально, нормально, давай, приходь. Давай. Привіт. Слухай, ти ж масажист, так? Чуть-чуть. Супер. Слухай, можеш мені допомогти? В мене проблема зі спиною. На неї давно не кончали. Я ще розйом, давай туди. Леон, добрий вечір. Добрий. Про вас тільки що і говорять, що ви сквіртмайстер, так сказати. У мене проблема. Мене затопили сусіди. Я дуже-дуже сильно хочу їм помститися. Але, розумієте, це сусіди зверху, тому аквапарк так аквапарк, що там робити? Давай, давай, ну все, заїбати. Леон, добрий день. Знаєте, ці дівчата говорять якусь пошлятину, а я до вас прийшла як до професіонала. Ага. Скажіть, будь ласка, в мене остеохондроз клітера, що робити? Ні, класно, класно, заходь тут. Блін. Хіба себе бачити. Привіт. Ти що, в оші? Бо я б тебе підсипила. Блядь, це сильно. Потім хуй виведеш, так? Да? Леон. Ну, я, так. Да. Тебе звати прям як кілера з фільму? Mm. Тому сьогодні ввечері треба ось цю дівчину завалити. Це ти, так? Да? Добре. Дякую. Які сильні руки. А пальці. А мені просто дуже. Вам потрібно вибрати дівчину, підкат якої вам сподобався найбільше, і подарувати ось ці класні квіти мені. Дуже добре. Але я подарую дівчину, якої були спина, бо в мене теж, блядь, піздець, були спина. Але я хочу точно знати. Від цього букета, щоб ти знала, лічитися не треба буде, добре? Дякую. Привіт. Привіт. Ви знаєте, я чудово усвідомлюю, який ви гурман, тому свій клітор я
намазала цикорієм. Ви знаєте, що це таке? Ну, клітер. Привіт, я знав, що буде багато про їжу. Це було... Ну, це логічно. Так співпало. Це логічно. Але трошки розкажу про себе, Євген. Ага. Ви знаєте, я дуже багата. Я дуже багата, бабки взагалі не вопрос. Але поруч із вами я відчуваю себе бідною студенткою. Знову готова відсосати за макарони. Я готую найкращі макарони в світі. Не може бути. Дякую. Євген? Привіт. Привіт. Хотіла познайомитись. Мої друзі називають мене Салют. Так що можеш мене зняти. Ну ні. Привіт. Привіт. Я знаю, ти класно готуєш. Так готуй свій пісюн сьогодні на вечір, блин. Ну, Даш, ну давай, добре, добре, добре. Я помиюся, помиюся. Помиюсь? Я ну, тоді так. А як треба готувати, я не знаю. Привіт. Привіт. Слухай, ти ж амбасадор борщу? Ну так. Клас, тому що в мене місячні, я так їбатись хочу. Це ж на святе, зараз, ну так хіба можна? Так. Женя, ми, звичайно, сьогодні не дріжджове тісто будемо готувати, але треба, щоб в тебе дещо 3 години постояло. Треба, щоб піднялось спочатку, а потім буде стояти. Все зробимо. Ні. Ну, добре. Запорадила. Блять! Я просто обожнюю пасту. Для мене паста – це найвермішель. Я теж. Оце макароніна оця. Так, я люблю. І я. Привіт. Привіт. Ти знаєш, твій член схожий на мою подушку зранку. На ньому теж буде моя слина. Каже, да. Що ти, Вася? Та нічого, потихеньку. А в тебе як? Вась, ти знаєш, що ти дуже сподобаєшся моїй мамі? Вона в мене дуже релігійна, а їй подобається все божественне. Ну, це лайк. Так, так, так. Привіт. Привіт. Про вас кажуть, що ви прям мачо, що ви трахаєте, ну, все, що шевелиться. Я не можу. Так, так, так. Дякую. Василь, добрий вечір. Доброго вечора вам. Ви знаєте, поруч з вами почуваю себе як в плацкарті. Мені душно, і я вже не дочекаюсь, коли ви дістанете свої яєчка. У мене погані спогади з потягами, тому ні. Сорянченко. Добрий день. Чесно, мені дуже шкода, що ми не зустрілися раніше, тому що я би склала той клятий тест з англійської мови, ну бо це просто present perfect. Вау! Мене просто настільки закалібало вже англійське, що тому ні. Добре. Окей, бай. Welcome! Bye. Welcome to Плацкарт! Привіт. Привіт. А ти випадково не мій шкільний фотограф Сергій Іванович? Просто він мене в школі часто знімав, і ну, заміна це робив мені потім фотки. От. І ти теж можеш мене зняти. Ні. Не можеш? Не можу тебе зняти. Так, ну слухайте. Коротше, ну, мені дуже сподобався твій підкат. Це прям максимально мило. Але трахати все, що... все, що двигається, це прям топ. Дякую.
Добрий день. Привіт. Знаєте що, ви такий, ну, доволі зрілий чоловік, але, як то кажуть, кожен чоловік все одно залишається дитиною. Тому, може, хочеш сісю? Ну, хто ж відмовиться з чоловіків? Це по-перше, а по-друге, не в моєму віці, як ви і зауважили, відмовлятися. Можна дві навіть. От, чому одну? Я можу і третю достати. Я багато п'ю. Третю? Тоді окей, все. Дякую. Приємно. Сергій, вітаю. Вибачте за такі деякі подробиці, але ви маєте це знати. Моя вагіна, як старий анекдот про школу. Ага. Там також з'явиться Іванов. Я, ну, добре, що Іванова не хламідіоз, ну, я не знаю. Він вийшов. То ви, може, мене кудись відправите, бо хламідіоз хламідіозом, а варікоз варікозом, а я на каблучках. Я не знаю, куди відправити. Я не знаю. А, мені подобається, да, все. О, Боже, бо я все, подумала, я що не подобається. Ви оце хламідіоз, дякую. Дивіться, дивіться, я ж інтерв'юєр, ну, людина спілкується, я підтримую розмову. А я... Все просто, все просто. А, знаєте, ви не повірите, але ми з вами реальний меч. Тому що я йобнута. Ви підтримуєте Спартака суботу. Ні, ну що його сказати? Зараз почати виправдовувати, що я не підтримую. Але якщо для того, щоб у нас був меч, як ви кажете, так. Ціную ефемізм, це мені дуже подобається, потрібно підтримати Спартака суботу, то я готовий підтримати Спартака суботу. Трясся, та я пересплю з ним, якби був меч. Давайте все. Даша. Привіт. Даша, привіт. А, Сереж, ти ж колишній прокурор? Колишніх не буває. У мене багато. Багато? Ну, ти знаєш, наші стосунки тільки почали зароджуватися. Все, я одразу про колишніх. Ну, це ж так неправильно так робити. Ні, ну ти реально колишній прокурор, так. Я так і знаю. Окей. То я хотіла б від тебе отримати срок в 9 місяців. Прекрасно, прекрасно. Ну що, давай, все, добре. Клас, супер. Дякую. Знаєте, ви дорослий чоловік. Так. І знаєте, що спільного між мною і вашим волоссям? Я б теж на вас посиділа. Посиділа? Посиділа. Посиділа. А. Ну, я вважаю, що це гарна ідея, по-перше. От. Даша, ну, блін, слухайте, ну я ж кажу, я, по-перше, я, блін, зі Сходу, я з Донбасу. Ну, типу, у нас не прийнято відмовляти жінкам. Скільки... Донбас порожняк не гонить! От, абсолютно точно. Тому окей, давайте так, давайте ви посидите, скажете Даші, як. Окей. Щоб вона неупереджену думку склала щодо мене. Ви що, типу, залицяєтесь до мене? І потім ви сіля. Ну, виходить так. Я не розумію. Дякую. І бутилка рома поїхали до мене, якор мені в бухту. Твічі лід мені в рот. Йо-хо-хо! Це ви, я не знаю, це ви інклюзивну квоту якусь заповнюєте, чи що? Я серйозно, просто щоб... Вас попросило Міністерство соціальної політики про це, чи що? Ну, просто от, що тут якісь от інвалідність треба я якось. Я просто оригінальна. А я подумав, що у вас ока дійсно нема. Та це пірат. Ну, не знаю. Хорошо, є ще один, ладно. Давайте. Блядь. Давайте. Привіт. Привіт. Представ такий вечір. Ага. Наручники, кляп. Польотка. Тупо моя молодість, блін. Да. Прокурорська. Ти будеш мой...
Внимание. Да-да. Мы представляем. А вот, ты будешь моим господарем, а я твоей Мусичук. Ну, як там кажуть? Де? На плюсах. На плюсах. Бережіть себе і Україну. Вау. Да. То це що? Так, все, плюс, плюс. Плюс? Клас, дякую. Блін, це взагалі, це не... Сінь, ви уходите? Обирай сінь. Ви будете кидати букет? Як наречена? Ну що прикро, ну блін, всі гарні, що я можу? Сінь, ну. Зажали чуваки на букетах. Але ми з Дашою домовились, сорі, да. Все. О, Боже, блін. Дякую. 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 Друзі, це були підкати жіночі, між іншим. Було класно? Ну, хоча б. Нам теж супер сподобалось. Дякую всім, хто дивиться. А ще ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь і пишіть коментарі, дуже багато різних. Всім пока!